Друзі, вітаю. Вчора ми розмістили ролик з оглядом мультитулу «Лізерман» і також розіграш в коментарях цього мультитулу. Але YouTube обмежив доступ к цьому ролику, скоріш за все, через прапор УПА. Але ми зберегли всі коментарі. З цих коментарів нам дуже подобається цей. На жаль, нам дуже шкода, що розіграш тривав недовго, але було достатньо коментарів, з яких ми обрали переможця. Вибачте, що так вийшло. Будь ласка, переможець, зверніться до мене в особисті. Контакти для зв'язку я залишаю під цим роликом. Слава Україні, друзі!